Час новин на 9 каналі. Мої вітання про цікаві події, надзвичайні пригоди та факти розповідатиму я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. 16 хворих, двоє померлих. Статистика коронавірусу в Україні. В Дніпрі та області поки офіційно не хворіє жоден. Більше 10 не збиратися. В Україні заборонені масові заходи на час карантину. За виконанням карантинного режиму стежить поліція. На кордонах області виставляють блокпости. Українській поетесі Ліні Костенко – 90 років. 16 хворих на коронавірус в Україні. Таке число лабораторно підтверджених випадків на 19 березня. На Дніпропетровщині хворих поки що не виявили. Аби число заражених у регіоні не зростало, обласні чиновники виділили 107 мільйонів гривень на боротьбу із COVID-19. Ці кошти мають піти на закупівлю апаратів штучної вентиляції легень, експрес-тестів і тест-систем для виявлення вірусу, портативних рентген-апаратів та дезінфікуючих засобів. В обласному центрі також офіційно зареєстрованих випадків коронавірусу немає. 9 людей із підозрою перебувають в інфекційній лікарні Дніпра і чекають на результати обстеження. По медичну допомогу з ознаками ГРВІ за останню добу звернулося на 100 осіб менше, ніж позаминулої – 754. Медики, як і раніше, радять дотримуватися карантину, літнім людям бути вдома, не панікувати і довіряти лише інформації з офіційних джерел. Влада ввела всі превентивні заходи та розробила необхідні алгоритми. Медичні працівники знають, як діяти. Довіряйте їм. Українці, будь ласка, до кожного повідомлення чи перепосту ставтесь дуже відповідально і критично. Тому що вірус паніки значно серйозніший, ніж коронавірус. Довіряйте офіційним джерелам інформації і зберігайте спокій. А головне – виконуйте умови карантину. Залишайтесь вдома. Більше 10 не збиратися. 17 березня в Україні заборонили проведення заходів, у яких бере участь більше 10 людей. Такі обмеження допомагають протидіяти розповсюдженню коронавірусної інфекції. Йдеться про культурні, розважальні, спортивні, соціальні, релігійні, рекламні та інші заходи. Проте дозволені зібрання, які необхідні для роботи органів державної влади та місцевого самоврядування. На думку експерта Михайла Крапивка, такі обмеження можуть бути використані у політичній площині. Заложен, скажімо так, інструмент, який дозволить не допустити або розігнати будь-які мирні або немирні акції, да? Він заложен, але він не доведений до стану, пригодного до використання, скажімо так. Він поки політичний. Вот, предположим, начнут голосовать закон о продаже земли, и народ соберется под Верховной Радой. И можно будет громко со всех телеэкранов кричать: «Ой, пришли вирус распространять». Далі до кримінальних новин. Нові подробиці загибелі підлітка на Дніпропетровщині. Нагадаємо, напередодні 13-річного хлопця ромської національності розчавила залізобетонна плита. Його старший брат під завалами втратив ногу. За версією слідства, багатотонна конструкція впала на людей, коли ті намагалися її демонтувати. Це підтвердив і третій учасник події, який дивом залишився живим і неушкодженим. Що молодики шукали в недобудові? Подробиці просто зараз. Беленький, красивий. Не треба мене знімати. Ця родина ромів – селища Варварівка в жалобі. Напередодні вони втратили 13-річного Марка. Підлітка розчавило бетонною плитою, а його старший брат вижив. 4 години пролежав під завалами. Йому ампутували ногу. Дитина внаслідок падіння плити загинула. Її тіло було рятувальниками дістано під цих завалів. І чоловік отримав тяжкі травми. У нього травматична ампутація кінцівки. І був госпіталізований до реанімаційного відділення лікарні в місті Павлоград. За версією слідства, багатотонна конструкція впала на людей через спробу її демонтувати. Це на допиті підтвердив і третій учасник інциденту, який дивом залишився живим. Він розповів, що разом із родичами шукали металобрухт. Коли спробували витягнути балку, завалилося перекриття між поверхами.
Поймите, родненькие, правильно, что сейчас родителям не до этого. Ребенок был хороший, характеристику ему плохую никто не сможет дать, ни по улице, нигде. Это не пожелаєш ні врагу, нікому не пожелаєш такої волі. Інші мешканці Варварівки розповідають, табір ромів переїхав до їхнього села із сусідньої Харківщини. І за дітьми ніхто не дивиться. Діти лазять бездомні, вони ждуть тільки денег. Їх давно треба забрати, тих дітей, вони мучаються. Тим часом 27-річного чоловіка, що вижив під завалами, вже кілька разів прооперували. Стан постраждалого медики на камеру не коментують, але не виключають, що найближчими днями доведеться ампутувати пацієнтові і другу ногу. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу. І повертаємося до нагального. 17 березня Верховна Рада України ухвалила закон, який передбачає три варіанти організації роботи працівників на час карантину. Перший – дистанційна робота. Її варто оформлювати окремими дорученнями на кожний вид діяльності. При цьому встановлювати конкретні обсяги і кінцеві терміни виконання роботи. Якщо дистанційна праця влаштована належним чином, люди мають право на отримання зарплати на загальних підставах. Другий варіант – відпустка. Працівники можуть скористатися будь-яким її видом. Зокрема, на весь період карантину законно оформити відпустку без збереження зарплати. Варто зазначити, надається вона виключно за згодою працівника на підставі його або її заяви. Третій варіант – переведення працівників на неповний робочий час. Він також оформлюється за заявою. Зарплата у такому разі виплачується відповідно до виробітку або пропорційно відпрацьованого часу. Якщо жоден із цих варіантів не організований, відбувається простій. Зарплата за період простою відрізняється від звичайної. Від мого посадового окладу на час простою я маю отримати 2/3 від посадового окладу або тарифної сітки. Тобто ви можете самостійно, знаючи, скільки складає ваш посадовий оклад, розрахувати цю суму, яку ви маєте отримати. Але це, як ми звикли казати, це не чиста сума, це сума без урахування податків та зборів. Уряд України заборонив роботу ресторанів, кафе, торгово-розважальних центрів, закладів спорту і фітнесу тощо. Заклади громадського харчування можуть працювати лише через доставку. Все це, щоб уникнути поширення коронавірусної інфекції. Як зараз працюють громадські заклади у Дніпрі та що думають з цього приводу підприємці? Дізнавався Влад Яценко. Аби уникнути поширення коронавірусу в українських містах і у Дніпрі, зокрема, припинили свою роботу низка громадських закладів. Крім продуктових магазинів, лікарень, аптек та АЗС. Верховна Рада 17 березня прийняла законопроєкт щодо підтримки платників податків на період карантину. Освобождені підприємці, самозайняті лица і фермери від уплати за самих себе. За найомних працівників вони зобов'язані платити. Для людей, яких по карантину відправлять там за свій счет відпочивати, для них прийнята норма, що цей період буде зачитаним в страховий стаж в розмірі мінімальної заробітної плати. Тобто люди не втрачають цей період із свого пенсійного стажу, але втрачають середній заробіток. Также хотела обратить внимание, что при установлении моратория на проверки налоговой запланированные проверки переносятся, начаты приостанавливаются. Співвласник однієї з кав'ярень у Дніпрі Дмитро Шалапута розповідає, підтримка бізнесу від влади – це доречно, але підприємцям все одно буде складно. Вся комерційна недвіжимость освобождається від налогу на недвіжимость і на землю. Соответственно, наші орендодателі можуть нам предоставить, так сказати, небольшую каникулы, то есть небольшой карантин в плане оплаты аренды. И это как бы нас поддерживает немножко, но все равно это трудно на данный момент. В любом случае зарплаты выплачиваются, налоги с них платятся. Это как бы один из пунктов, который я, может быть, бы добавил в закон про освобождение от уплаты налогов с зарплат. Я считаю, что будет трудно. То есть даже вот эти вот, даже этот карантин в период на месяц, он скажется на бизнесе.
Сьогодні, 19 березня, другий день, як низка закладів повинні закрити свої двері для відвідувачів. Ми вирішили перевірити, чи дніпровські підприємці дотримуються цього правила. І дійсно, велика кількість закладів закриті для відвідування. І лише багато закладів харчування, вони працюють із функцією доставки, у них не можна приймати відвідувачів. Працівник піцерії Андрій зазначає, відвідувачів не приймають, але зросла кількість замовлень з доставкою додому. Во-первых, не принимаем гостей сейчас здесь, то есть мы даже запрещаем их здесь ждать. То есть в основном это все в телефонном режиме. Основное внимание акцентируем сейчас на доставку. То есть у нас сейчас доставка и только доставка. То есть людей стало меньше приходить. Самі знаєте, опасаються. Ми не пускаємо відвідувачів їсти саме тут. Тобто ми поприбирали всі стільці. Ми працюємо в масках, у перчатках, у нас є антисептик. Ми прибрали цукор, кришечки на стаканчики, все. Ми видаємо за кількість, за потребою. Звичайно, зменшилась кількість відвідувачів. Але все одно люди, котрі до нас приходили, вони так само поки що йдуть. Можливо, не таким великим потоком. Всі кажуть, дякую, що ви працюєте. На думку економічного експерта Михайла Крапивка, продовження обмежень може завдати великої шкоди підприємцям. На самом деле, это может закончиться и через полгода, и через год. Но я вам скажу так, полгода такой изоляции экономика просто не выдержит. И начнутся голодные бунты. И уже не за что будет бежать в АТБ и скупать туалетную бумагу для тех, кто боится всраться от того, что все время на кухне. Карантин по всій Україні оголошено до 3 квітня. Владислав Яценко, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Громадський транспорт у Дніпрі продовжує працювати у штатному режимі, але санітарні заходи щодня підсилюють. Санобробку здійснюють зараз двічі на добу. Дезінфікуючими засобами обробляють поручні, вікна та підлогу. Від початку карантину пасажиропотік упав майже на 40%. Так звітують транспортні чиновники. Це значить, що обмеження таки діють. Багато підприємств перейшли на дистанційний режим роботи. Хоч і обмежено, але транспорт працює. Обов'язок перевізників – дбати про його санітарний стан. Двічі на день вагони трамваїв і тролейбусів обробляють хлоро- та аміновмісними розчинами. Такі ж застосовують при санобробці хірургічних палат. Також проводять вторинну дезінфекцію між рейсами. Обробка вторична – це на міжпікове час, на, в пунктах відстою або на кінцевих станціях, таких як «Побєда», «Сокол», «Парус», «Лівобережний 3», ну і ряд ще інших. Обрабатываются троллейбусные машины и по заходу в депо трамвайних вагонів, вони теж проходять обробку. Ще одна умова у період карантину – обмеження кількості пасажирів у салоні до 10. Представники електротранспорту визнають, поки що їм складно контролювати це у години пік і рахувати пасажирів. На салонах, як правило, до 10 чоловік, люди сознательні. А от, звісно, утром, коли масовий наплив пасажирів, які рухаються на роботу, це організувати поки що ще дуже трудно. Але з кожним днем підприємство, руководители предприятия, частных фирм, людей переводят на карантинные мероприятия, и с каждым днем пассажиропоток уменьшается, и мы надеемся, что таким эволюционным путем у нас количество пассажиров, даже без скандалов, без помощи полиции, будет до 10 человек в салоне. Щодня дезінфекцію проходять близько сотні тролейбусів та 160 трамвайних вагонів. Стас Конувалов, новини 9 каналу. Поліція Дніпропетровщини виставляє 21 блокпост на кордонах області і Дніпра задля протидії поширення коронавірусу. На кожному блокпості працюватимуть двоє або більше поліцейських. Разом із медиками будуть проводити температурний скринінг. Також із 19 березня створюють мобільні бригади, що курсуватимуть населеними пунктами області і виявлятимуть порушників режиму. Зокрема, власників, які не закрили магазини, окрім дозволених. Тобто аптеки, продуктові і ті, що реалізують засоби гігієни. Крім того, складають адміністративні протоколи на водіїв, які перевозять більше 10 осіб у салонах. Це є постанова Кабінету міністрів за номером 215, де чіткий перелік, кому можна працювати, кому заборонено. Чіткий алгоритм дій перевізників, скільки можна, куди можна і в якому
випадку. Поліція буде реагувати досить жорстко. Ми вчора попереджали, ми проводили профілактичні, скажімо так, заходи. Сьогодні вже будемо застосовувати методи адміністративного стягнення. Заборона на культурно-масові заходи під час карантину не повинна призвести до гуманітарної катастрофи. В Дніпропетровській філармонії імені Когана про шанувальників класики подбали і в режимі онлайн. 18 березня на сторінках соцмереж та сайті закладу з'явилися посилання на архівні записи музичних концертів і вистав. Представники філармонії конкретного графіку не обіцяють. Втім, сотні лайків та репостів, кажуть, дуже радують. Куча репостов, куча комментариев. В общем, людям это зашло. На YouTube-канале оно было давно, но не все же люди следят за YouTube-каналом, а на Фейсбуке, в Инстаграме, на сайт на наш как-то почаще заходят. Потому что ни репетиции, ни концерты сейчас в филармонии не проводятся в связи с карантином. Попозже еще, скорее всего, еще какие-нибудь повыкладываем. У нас должны быть записи Бетховен-феста. Тоже можем залить, выложить, чтобы хоть как-то люди отвлекались от этого всего. Українці звикають до обмежень пересування, спілкування і споживання. За умов швидкого розповсюдження коронавірусу санітарної обробки приміщень не вистачає. Треба закривати заклади, без яких можна деякий час обійтися. До таких належать і книгарні. Велика українська мережа книгарень «Є» майже у повному складі пішла на карантин. Купити книгу тепер можна тільки в інтернет-магазині. Для фанатів – читання, подарунок. Доставка Укрпоштою на період карантину безкоштовна. Чи сумує хтось за книгарнями офлайн? Можете дивуватися, але так. Директорка книгарні «Є» у Дніпрі Надійка Вовк вимушеною відпусткою скористалася, а вже ж для почитати. Всі працівники, розповідає, пішли на карантин зі стосом відібраних книжок. За роботою в книгарні вдумливо читати нема коли. До речі, знає, що постійні клієнти до закриття магазину готувалися. Буквально от в останній день нашої роботи приходили, купували книжки, говорили нам, це ми беремо на карантин. От, так що це все-таки готувалися до цього. Відчинити книгарню Надію попросив 9 канал, але наше інтерв'ю переривали тричі. Розгублені покупці йшли ні з чим, бо каса опечатана і продаж заборонений. От і пані Галину ізоляція від паперових книжок заскочила зненацька, а вона прийшла з колишньою ученицею, спеціально за книгою «Доця». Під час карантину з'явився час поспілкуватися з книгою, це б тут залишитися, походити по поличках, погортати, тому що коли навчальний рік, цього не вистачає. Але, на жаль, не можу, не пускають. Я студентка, але приїхала до Дніпра через карантин, вирішила завітати до улюбленого українсько-американського ліцею, в гості до Галини Миколаївни. Ще одна причина візиту в магазин – прийдешній ювілей Ліни Костенко. 19 березня поетесі 90. Це ж ми бігаємо, може ж Ліну Васильівну привезуть, завтра ж людині 90 років. Ну ще нічого немає, да? Книжок. А баба Галамага ж випустила щось. Нагодувати книжкового черв'яка все-таки можна, як і отримати свіжу інформацію щодо новинок книговидання. Спілкуємося на наших сторінках у соцмережах, у книгарні в Дніпрі є теж свій Фейсбук. Там намагаємося щось вигадати цікаве і хоча б інформувати людей, що є якісь книжки, що можна читати. От, а купити їх в фізичній книгарні вже не можна, можна лише придбати в нашому інтернет-магазині. Він знаходиться в Києві, він зараз працює і є там бонусом те, що доставка з Укрпоштою буде безкоштовною. Ольга Владимирова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Дякуємо учасниці попереднього сюжету, що нагадала. 19 березня – ювілей великої української поетеси Ліні Костенко, 90 років. 2 роки тому 9 канал розпочав створення циклу «Антологія української поезії». У рамках проєкту «Вірші Ліни Васильівни» читали різні люди – актори і студенти, поліцейські та журналісти, волонтери і священники. Відеозаписи можна знайти на YouTube-аккаунті 9-го телеканалу, а також у Facebook є сторінка «Антологія української поезії». Завжди в доступі, тож насолоджуйтесь. Чи справді необхідно, щоб жінка була мужня? Спасибі вам, спасибі за цей пріоритет. Поетам всіх віків була потрібна муза.
А жінці хто потрібен, якщо вона поет? Хіба дві жінки ми подужуємо цю зграю проблем і протиріч, що жалять кожну мить? Я в неї на очах розтерзана вмираю. Що ж їй робити, бідній? Лиш руки заломить. І хто нам допоможе? Єдиний у трьох лицях? Кому я кину квітку прекрасну, як зорю? Ми з музою, ми дві жінки. Де наш лицар? Ось муза продиктує, а я його створю. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі прогноз погоди та програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні спілкувалися із головним лікарем обласної клінічної лікарні імені Мечникова Сергієм Риженком. Тож не перемикайтеся, буде багато корисної, головне, фахової інформації.